28 листопада у Слов'янську відбулось засідання обласного комітету доступності осіб з інвалідністю, маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Основними проблемами цих категорій залишається відсутність відповідних засобів доступу до будівель та транспорту. У нас діє така обласна програма «Безбар'єрна Донеччина» на сьогоднішній день до 2021 року. В основному ця програма зв'язана з архітектурною доступністю, і там є і, відповідно, розділ і транспортної інфраструктури. На рівні Слов'янська також працює місцевий комітет доступності. Серед напрямків роботи – сприяння оснащення установ пандусами, поручнями або кнопками виклику. Кажуть, що потрохи вдається робити кроки вперед. Встречаем некоторые сопротивления среди некоторых руководителей, ну, приходит все-таки понимание им, что это надо, и все объекты, ну, стараемся делать доступными для любой категории инвалидов, то есть это не только для инвалидов и мамочек с колясками, это все для того, чтобы заехать в тот же магазин, ту же аптеку. Відвідали засідання представники комітетів доступності зі всієї Донеччини, представники відповідних громадських організацій, а також гості з інших регіонів. На їх думки, позитивні зрушення є, однак необхідно будувати зміни за участі людей, що розуміють всю суть проблеми. Як завжди, влада робить для нас без нас. Не все так зрозуміло представникам влади, що стосується архітектурної доступності, як це потребують люди з інвалідністю. Тому ми вважаємо, що є велике напрацювання людьми з інвалідністю по всім моментам, які стосуються архітектурної доступності. Обласний комітет працює 10 років. За цей час встигли сприяти формуванню необхідної законодавчої бази. Тих, хто особливо відзначився, нагородили грамотами і подяками. Відзначили активістів і представники національної платформи «Жінки за мир». Вони вручили подяки і солодкі подарунки громадським діячам, що багато років домагались найкращих умов для людей з обмеженими можливостями. Во время оккупации мы более 300 инвалидов вывезли с этим народным депутатом. Мы спасли их в Сергеевке, когда 3 месяца не было ни воды, ни пенсий, ни света в Славянске и Краматорске. Дай Бог здоровья всем, кто причастен, вашей команде, Наталье Юрьевне и всем